Дорогі хресті, брати і сестри, в ефірі телекомпанії М-Студіо програма Духовне джерело, яка підготовлена з благословінням високопровосвященічного Феодора, митрополита Мукачівського і Ужгородського. Сьогоднішню програму будемо вести священники Мукачівської православної епархії Отець Вадим і отець Іван. Темою сьогоднішньої передачі буде Христос і чудеса. Коли Христос був, жив земним життям тут на землі, то робив дуже багато чудес, і, по словам апостола Євангеліста Іоанна Богослова, стільки було багато чудес, що навіть і книги не вмістили б ці, ці, ці чудеса. Чудеса, як по словам Іоана Затоустого, вони зроблені з метою для того, щоб укріпити людей їхню віру і випробувати їх. Хотілося би з оцом Іоаном трошки розкрити вам цю тему, чудес, тому що ті чудеса, які споминаються в Євангелії, в Новому Завіті, їх, якщо так порахувати, їх 37. І е, кожен із них воно важливе, і е, ті християни, е, які постійно ходять в храм Божий на недільне богослужіння, ці чудеса е, споминаються під час богослужіння в читанні читання читанні Слова Божого. Е, коли е, Ян Хреститель е, був заключений в тюрму, то він був здивований, тому що перед тим він спілкувався з Христом, і він думав, що зараз прийде Месія, і в якого є меч, який зараз буде крушити от, от, то безладія, то беззаконня. Але він хотів удостовірити своїх учнів. І посилає їх до Христа, щоб вони задали йому питання, чи це ти той Месія, якого ми очікуємо. Христос, якби не впадаючи в пояснення, Він говорить, ну, діду Іоанна і скажіть: ви бачили, що, ви чули, що я говорю, бачили, які чудеса я творю, те, що сліпі, прозрівають, глухі чують. Нижчі, благовіствують, мертві, мертві Воскресають. І цим самим якби, Ісус Христос якби, підтверджує своє значення як Месія, як Спаситель світу. Тому що от Він через чудеса показує, що приходить нове царство нова ера точніше ера Царства Божого. І в ці, цій ері Царства Божого показується, от через чудеса показує те, що хвороби, через які Господь зціляв який стіляв людей від хвороб, то це означає, що в царстві Божому хвороб не буде. Або насищав людей. Це говорить про те, що в царстві Божому не буде. Ось, праги чи там жажди, е тобто, так званої їжі, або воскресіння е із мертвих, цим сам показуючи владу про те, що е смерть як такої існувати не буде. От Чец Йоан, е розкриваючи тему Христос і чудеса, е давайте поговоримо з вами на рахунок е іменно особистості Христа, е тому що Смеявлення Христа це вже є і чудо. Скажіть пару слів імено, про Христа і його особистість як чудо, прихід Христа взагалі в світ, це вже, як ви сказали, Отець, Вадим, велике чудо, велика теофанія, богоявлення. В цьому вже є велика пропить. Народження Христа як богочоловіка, приход Його як Бога на землю, як ви сказали, от його земній житті. Це вже проповідь тому плані. Творіння дороге творцю. Настільки дороге творцю, що сам творець приходить спасати своє творіння. Тобто, тут великий уже вияв любові, як такої, від Бога до чоловіка. Взагалі, чудеса, добрі братця, це такий великий аспект діяльності Христа. Як в людському житті, будь-якому житті ми бачимо людину. І освоюємо її, оцінюємо через її слова і дії, так і в випадку з Христом, нам простіше бачити особистість Христа. Причому особистість Христа на така на очарове чоловіка, очаровує християнську душу, тому що там повнота, там широта, там духовність, там кротость. Тобто це дійсно та особистість, той богочоловік совершенний, з яким прикасаючись будь-яка людина, вона дійсно восхищається. І от коли ми хочемо постигнути цю особистість Христа, як. В міру можливості людського ума. Нам простіше це робити за допомогою і слів Христа, і Його дій. Ми дуже часто говоримо про Євангеліє. там багато сказано діалогів, які Христос веде зі своїми учнями, з єврейським народом, з фаріціями, з садуками. Ми бачимо, як він дивиться на мір, яким він бачить мір. А те, як він бачить, дорі браті, сестри мір, це важливо, тому що він Бог. Він знає, який мір має бути ізначальний, який він має бути створений. І якщо в мірі якісь аспекти не такі, він чітко на них наголошує. Якщо людина живе не таким життям, як вона має жити, він на ній в цьому наголошує. Тому що він Бог, він знає, як чоловік має жити. І от коли ми бачимо слова Христа, нам простіше розуміти, як він дивиться на мір. Коли ми бачимо чудеса Христа, тут, дорі браті і сестри, включається другий аспект. Тут включається аспект і Показання божества, його як такого, але тут ми і бачимо, чому Христос робить чудеса взагалі. Якщо це розглядати, то ми бачимо, там нема цього аспекту слави. Аспекту слави, прославлення. У більшості випадків про чудеса взагалі Христос просить не говорити. Тобто, основна думка по чудесах нам це допомагає краще зрозуміти Христа. Краще зрозуміти Христа, зрозуміти як Бога чоловіка, як совершенного Бога і совершенного чоловіка. Чому для нас це важливо? Тому що цей мір. В тому числі, ми — ми создані цим Богом. Тобто, ми маємо розуміти, як Господь дивиться на мір. Ми маємо розуміти, які цілі в цього міра є. Ми маємо розуміти, які цілі в нас є як людина, яка місія на нас покладена. Тобто. Здій і чудес Христа ми просто бачимо Бога як лічність. І на фоні цього відіння його як лічності в образі Христа, як було чоловіка, ми, дорі браті, сестри, можемо правильно бачити мір, правильно ізміряти мир, мір, а давати йому правильну оценку, правильну напрямку його коригувати, правильну напрямку коригувати своє життя. В чудесах взагалі дуже багато розкрито аспектів, якби ми, взагалі думаємо отець Судім. Трошки витягнемо по кожному по кожному з чудес і розберемо і окремо, тому що взагалі нема одного принципу, коли Христос творить чудеса. Якби основний принцип це любов і милость, це страдання. <кій> само, сам спектр виконання чуда або самі дії, які тут заявлені в чуді, як такому, вони дуже різняться. І це не може не дивувати читача Євангелія. Тобто десь Христос прикасається, десь до Нього прикасається, десь від сам прагне істелити чоловіка, десь ізціляє чоловіка по його вірі, десь ізціляє. Чоловіка його близьких. Тобто, не можна навіть десь обітожити для Бога, для Христа, який вище закона, не потрібен був якийсь закон, дотримання якого, щоб дати ісцілення. Він це ісління тому, що Він може зробити. Дуже красиво сказали ви на початку програми фразу, що Христос, живучи нашій житті, це важно для нас, в першу чергу, чому? Тому що Христос дійсно розділив з чоловічеством, з людиною наші буденні. Турботи, наші буденні заботи, нашу зімнужість. Навіть в старому завіті є таке найменування Христа Іммануїл, з нами Бог, якби в старому завіті ці слова були дуже загадочні, окутані тайно, не до кінця зрозуміли, тому що абстрактно ми можемо сказати С нами Бог і євреї так говорили, не бачили Бога в багатих аспектах. Нацкінів у вигляді Шахіна, у вигляді облака, яке символізувало присутствие, у вигляді вогняного облака, яке вело їх з Єгипта, у вигляді, ну. Разних проявлень, голоса, грома, придавання десяти запидів Мосею. Але сама велика полнота, чому я говорив я про Богоявлення, к Теофанію, с нами Бог. Це Іманул, це Христос, це Бог, який був серед людей і жив людською, чоловіцькою життю, не гнушався. От якщо взяти всю можливо, тенденцію восточного богослов'я, нашого православного слова, всі святі удивлялися одному аспекту: Господь не погнушався. І не вважав для себе малим прийти к чоловіку і жити чоловічським життям. Тому що. Жить Бога і на його буттє інакше, його природа інакша. Якби пространство великої розривання між ним, Господь розриває це пространство і приходить в нашу чоловічку життя і живе, як би кажеться, чоловічеською життю. Для нас тут теж є от така важлива думка. Для Бога важні наші оці життєві будинки аспекти. Я можливо навіть прийду одно з перших. Чудо воно відбувається в Кані Галілейській по Євангелії. Взагалі, це коли Христос починає, це знаючи чудо до проповіді. Якби завжди розглядаючи чудеса Христа, вони йдуть правою рукою до лівої руки про слова, які доповнюються чудесами. Христос говорить, і євангелісти в доповнення говорять. Що він створив таке чудо, логіка чітка, якщо він може створити це чудо, що вище природа, і його слова, вище людської природи, вище людської важності. Але от є одне чудо, коли він звершує, здійснює його до свого соціального служення. Це чудо в Кані на Браці. В цьому чудо відчувається трошки такий особливий, але ну, для християніна він радосний аспект. Всім, хто читав Євангеліє, чує його, це Євангеліє зачитується на таїнстві вінчання. Воно дуже красиве. І якби основна думка така, коли Христос прибуває з учнями, і ми вже бачимо по Євангелію своєю матір'ю Марією, Богородицею на весіллі, приходять слуги, як говорять, що вина не імут, тобто закінчується «вина на весіллі. І по прошеній Божій матері, тому що вона говорить, вона говорить не імут, якби основний аспект, який завжди Христос творить чудеса в ісціленні, спасительного плана, рятуючого плану або воскрешаючі. То чудеса, які чітко впливають на людське життя і змінюють людське життя. А тут проситься в цьому чуді, як би сказав, здається, навіть такому трошки буденному, банальному, звичайному плані. Не мають вина, для веселі, не мати вина, Ну ми розуміємо, що це багато, багато неприязні, багато незадоволення. Тобто, ну, трошки така неловка картина. Але по слову Божої матері, Господь перетворяє воду в вину. Якби для нас важно два аспекти в цьому. Для нас показано, що Христос прислухається к Божій матері, дає їй повиновення як матері в міру чоловіцької природи. З другої сторони, ми розуміємо, що ми можемо через Богородіцю просити Христа, якби цей аспект вже тут відкритий. А з другої сторони, бачимо, що не лише якісь важливі питання чоловік має приносити Богу, де вони касаються житті і смерті. А навіть у наших, здавалося, побутових земних і мелочних на общих, на, на рівні от, чоловічської історії, мелочних наших е е е життєвих обставин, ми маємо і мусимо е запрошувати Бога в помощника. Тобто, що для Господа важний не лише якісь великі аспекти чоловічської історії, для нього важний чоловік. І якщо для цього чоловіка, для цієї людини, бо ця проблема важна, Господь допомагає цьому чоловіку. Ну якщо це на такі меседжі можна сказати, що в е, будь-якій дрібниці, е, щоб був Христос завжди, е, щось робимо велике, щоб був Христос, е, ми ну. Через молитву, через помисли, через думку. Господи, допоможи, Господи, благослови. Якась милеч робимо, там, не знаю, їсти, варимо, чи там прибираємо, чи просто ну, щось простейше щось в житті робимо, завжди, щоб був Христос, якби, Свої думки, від, яку ви тепер висловили, щоб ісходило так, щоб завжди жити з Христом. Восточна практика, взагалі, така духовної житті, вона має десь один з основних таких аспектів це богомислі, постійне пам'ятування Бога, як от такі наші маленькі маленька, я б сказав, проблема, але запрошення до неба завжди дають можливість ще так спомнити за Бога і в е, правильному напрямку рухатися по відношенню до цієї проблеми. Окрема, взагалі, тема по чудесах. Ми трошки е, десь часто акцентуємо на чудесах от такого фізичного плану, воздійств плану. Окремо, взагалі, треба розглядати, які чудеса відбувалися з душою або з лічностю чоловіка при зустрічі Христа. Ми розуміємо, що якби в тому розумінні чудеса, які ми вкладаємо, це те, що виходить више трошки людської логіки нашого розуміння, више законів, яких ми знаємо. Тобто, логічно б воно мало бути так, а ми бачимо, що от цей закон тут нівелюється, хтось више нього. Тобто Христос завжди у чудесах виступає як і Бог чоловіка, і Бог закона, і творець чоловіка, і творець закона. Тобто для нього нема сложності майже ніякої у звершенні чудес надприродних. <кій> Можливо, приклади би такі, щоб вам, якби ви сказали, дивіться, готуючись до до передачі, звернув таку увагу лише одне чудо, яке було написано всіма чотирьома євангелістами. Це чудо п'яти тисяч насичення п'ятьма хлібами і двома рибами. От іменно в цьому аспекті. Від вашої Насичення п'яти тисяч uh, христом, там воно, якщо чесно, має трошки uh, алюзію або апеляцію до Старого Завіту. Взагалі, це чудо відбувається з єврейським народом, представникам єврейського народу. Uh, єврейський народ взагалі любив і знав свою історію, тому що їхні, їхня історія це саме показовий принцип того, як Господь є взагалі чоловік історії. Саме більше Господь Бог в Старому Завіті являвся uh, к єврейському народу через пророків, через суддів, через царів. Uh, тобто єврей. Єврейська історія взагалі тісно зв'язана з взаємовідношеннями Бога. Навіть була така форма правління, яка називалася Теократія, Божественне управління через пророка. І всі євреї прекрасно знали історію виходу єврейського народу від Єгипта. Це історія, коли єврейський народ перестав бути рабом. Єврейський народ залишив єгипетське рабство, працювання на когось і виходить свою місійну подорож в землю обітовану. Так звана їхня Пасха. Вікда і схождення, ісходження, обмінування смерті, якої далі відбувається в Єгипті. Та от період цього в пустелі приходить час, коли єврейський народ починає голодати. Йому не достає піші. І по молитвам пророка Мойсея, Господь посилає манну з небес. Якби це було б більш... це... аспект, Да. І тут в Євангелії показано той самий Бог, який в старому Завіті, в пустині, в то все курічество єврейського народу. Ну, по із ісчисленням там було до декілька сотень тисяч єврейського е, мужського населення, окремо жінки, окремо діти. Тобто, численність народу була досить велика. І Господь. По своїй волі в пустині дає їм манну хліб. Навіть я така фраза як, «Ангельський хліб є чоловік. Ангельський, тому що небесний. Христос, коли приходить в новому завіті, був показати, що Він той самий Бог, який в старому завіті віх, це єврейський народ, він творить якби одно з подобних чудес. Він насищає весь народ, хто його слухав, якби. По Євангелію, вже навіть декілька днів і насищає чудодійственним образом. Якби тут перше, що показувалося, що Христос то той самий Бог Старого Завета, який колись і виводив євреїв з Єгипетського рабства. Ну, як говорить отець Вадим, той завжди в чудесах не можна викинути. Основний аспект це аспект сострадання і любові. Тобто Христос не лише діє для того, щоб щось показати, а це от його ставлення до чоловіка як такого. Коли ми бачимо страждущу людину, ми не думаємо, чому ми помаємо. У нас з'являється чувство сострадання, любові, і ми допомагаємо. Тобто ми не стараємося це обґрунтувати для себе, для близьких. Ми бачимо, що от тут треба. Ми являємо мілость. Так і в цих чудесах Христа, Господь в першу чергу являв народу, який його слухав вже не один день. Мілості, любов являв сострадання. Для нас ці аспекти дуже важливі, тому що ми, як люди, забуваємо про ці функції в нашій житті. Якби парадокс такий: Господь учить бути чоловіка чоловіком. Господь любить людину, любити людину. Господь любить бути людину сострадательно до людини. Ми б це мали якби, теоретично знати самі, тому що людина це нам равна по природі вона від навіть відрізняється від інших творінь Божих. Що вона сострадає? Є сострадання до іншої людини. А тут якби Господь постійно мусить чоловіку нагадувати про його чоловічність. Про його духовність Їх хороша думка. Тя садім, яку ви розкрили на початку передачі, це думка, що це якби трошки про образ царстві Боже, там не буде нужденних. Там не буде голода, Тобто Господь всім дасть те, що їм потрібно, для пропитання. Взагалі, там окрема тема в євреїв домінувала думка о царстві Божим як опірі для восточних народів того часу, Взагалі чоловіка взяти на трапезу, бути соучасником трапези, розділення піші. Це було показати йому десь свою равність, повагу. Це завжди було от полу таким не просто Буденним прийняттям піші там на востоці це завжди трошки вище. Це і повага, і там є от якась в цьому і духовність, і якесь служення. Тобто там трошки інакше ставлення до, до, до як такого. Зато Господь от через це чудо насвищення показує і своє божество, і показує, що він той самий Бог Старого Завета, і показує проба Сарстві Боже, що там не буде нужденна. І він може, він може забезпечити. Теоретично і практично весь чоловіцький род. Якби дуже, я ще буквально одну думку до цього насичення п'яти тисяч дуже красива. Там є така красива з точки зору теорії, але не красива з точки зору практики. Дія. Після того, як Христос нахищає цей єврейський народ, голодний народ, народ хоче зробити його Царем. І Христос цього уникає. Тобто Христос не хоче, бо його приймали за чудеса. Тобто це не основна дія. Христос не хоче, щоб була беззаботність людська, тому що беззаботності чоловік тіряє себе, не внімає собі. І якби для євреїв було важна ця мисль, що от Якщо він буде царем, місієм, про яку ми говорили на початку передачі, який принесе нам і збавлення царства, при ньому не буде голода. Та Христос говорить про інше взагалі по Євангелію. Він говорить про відсутність голоду, але духовно. Тобто, Господь ставить слабкий акцент на Фізичні аспекти чоловічського задоволення. Вони важні, але в порівнянні з духовним ну, трошки нижче. Якби Христос завжди старайся вирівняти то. Але ми бачимо, що народу ці такі воззійстві, прямі чудеса фізичні, вони були, мені здається, більш важні навіть, ніж духовні, і вони не завжди до кінця, ну як і ми, не те, що вони не розуміли, як і ми до кінця не розуміємо, а до кінця не розуміли цієї духовної такої е, глибини, присущої словам Христа. Можна навіть сучасний приклад провести, якщо людина тепер ситна, вона забуває Бога. Вона не думає про нього комфортно, Ну за що мені думати? Безпечність взагалі це ворог церкви, ворог християнина і ворог духовної житли, тому що в безпечності чоловік починає думати безпечно. Йому не правильно мислять, якби чоловіку не потрібен Бог. Ми з... практика показує, внімаємо і Богу во время час Но... Якщо взяти одну з самих таких скорбаних книг християнських, це в кни... міру того періоду, коли чоловік читає Псалтир, там в основному одна з основних таких мисель, красну нітко, не чуде: призови скорбі твоєї. Призови мене в час. І я услышу тебе. Тобто Господь, навіть знаючи, що чоловік весь свій час не пам'ять за нього, але в минуту скорбі згадує, Господь і так говорить, от тоді призови, то Господь покаже тобі ну, спасіння або свою силу. Якби, треба сказати, по Євангелію ми часто бачимо, що Господь взагалі іще спасти чоловіка. Взагалі Господь іще і чоловіка, і человечество. Якби, Христос раз Методами від слов до дій старається прив'язати чоловічество до себе. Тому що лише у Бозі чоловічество має якусь основу, якусь кульмінацію в обоженні. Якби Христос Це робить з духовної точки зору, там нема ніколи насильства, там завжди от, якби Христос пропонує. Але і з він не заставляє вірувати в себе, але він во от завжди отак кротко. Духовно преподає чоловіку, от ти можеш так і можеш так. Тобто Тут я є, тут мене немає, Якби наслідки чоловіку вже відомі, але ну завжди Господь якби не примушує чоловіка вірити в себе, а якби дає йому можливість цього вибору. Це якби такий вислів, що може створити камінь, який не може підняти. Тобто це і є воля людини при цьому і подається їй вибір, варіант з Богом чи без Бога. Чи сян, давайте поговоримо на рахунок от конкретно в контексті іменно чудес, Христоса і чудеса, в тому, що де проявляється милосердя Боже. цьому ну, проявляється милосердя Боже в чудесах. А от іменно конкретні чудеса, щоб приклад показати нашим глядачам, ото милосердя Боже. Для мене по Євангелію, одна з таких історій о ісілянні. Це ну, іменно о милосерді. Це історія о воскресінні новінської вдови. По Євангелію, ми бачимо кудія. По Євангелію ми бачимо, чому тут є милосердя. Це одно з тих чудес Євангелія, де чоловік не випрошує своє місцелення. Дуже багато є в Євангелії, чудес, де, наприклад, Прокажені, вони взивають, що ну, ізціли нас там сліпий, говорить, що Христос випрошує, що ти хочеш. Він каже, хочу бачити, Господі. Тобто, якби чоловік чітко говорить то, що йому не вистачає в а то, що йому потрібно. Якби, десь ми бачимо, коли приносять знайомі свого друга. На постій, і вони свідчать, що ми хочемо, от би він ходив і зцілився, щоб він не був паралітиком. А є чудеса, дорогі брати на порядок вище них. це коли Христос являє свою милость просто з милосердя. Це те, що ставить Євангеліє і ну, взагалі Бога на порядок будь-якої ну, будь-якої релігії, будь-якого від Христос являє милосердя просто чоловіку без прошення. По Євангелію знаємо, що Христос, коли наближається до міста Наїн, зустрічає похоронну процесію. Я взагалі, Восток похоронної процесії там, ну, має, мав таку свою особливість. Говорять, що в переді гроба йшла жінка, як винувательниця смерті по, ну, не то, що по а по, по відінні євреїв, тому що через жінку прийшов гріх. Вони йшли, оплакували, дали ще плакальни, дали несли гроб. А тут в Наїні оказується, що це гроб, вдови. І помирає її єдиний син для Востока, смерть сина є довиною, це коней жизни, тому що жінка не мала тоді прав. Вона не мала права спілкуватися навіть з чоловіком людським обществом не своєї статі. Тобто, вся її життя була заключена в цьому, в цьому сині. Вона не мала чоловіка, тобто вона не мала ні обезпечення, ні якихось гарантій, в неї не було старості. Подальше жизни в неї не було б і смерті цього сина. І Господь дивиться, на не так. Там Івангелій говориться у вся Христос. Тобто, якби у вся Христос. Для нас це як движення Його серця, як движення Духа взагалі дуже важливо, тому що ми розуміємо, що деякі. Події людської житті можуть у Господа викликати милосердя. Якщо вони можуть викликати у Господа милосердя, то вони і у нас якісь події чоловічської житті, другій житті мають викликати милосердя. Тобто, видно, знову ж таки, це ставлення Бога до міра. У Бога є любов до міра. Зато він миниться чоловіколюбець. Він любить цей мір. І от тут із милосердя він воскрешає сина на інської дови без прошення. Просто йде і воскрешає. Якби окремий аспект, навіть ці відділяли ще каже, що в образі цієї наїнської дою він бачив свою матір, яка теж була якби вдовою і теж останеться без сина після його, його розп'яті. Тобто, в образі цієї жінки він бачив свою, свою матір. От це викликає у нього сострадання. Ще дуже красивий аспект по Помілосердю, це Воскресення Лазаря. Ми зараз окремо, можливо, поговоримо про само Воскресення, але сам принцип, коли Христос приходить на до гроба свого друга, якого в Євангелії взагалі мало де е, іменується хто другом Христа, другом Бога. Ну, Ця, ця фраза євангельська, вона така, другі браті і сестри, теж возвишає чоловіка, тому що. Хтось стає іменується другом Божим. Не раб не раб, да. друг, друг Божий. На дуже красива ця фраза, дуже показова взагалі для християнства. Але возле Христа, коли гроба, коли стоїть Христос, там говориться, що Він прослізівся. Човечка, оно ну, ми знаємо, коли чоловік просто великі скорботні минути. Це будь можуть мити або минути радості, але за що це минути скорбота. Але Господь, от через, через цю сльозу, як би зрозуміло, там свідчення і чоловічської природи. Там є і свої, якби такі трошки догматичні ще підпункти по чоловецької природі Христа. Але взагалі ця емоція була емоція сострадання, жалості. Тобто, знову ж таки, ми бачимо, що Господь по відношенню до міра десь і не суддя. І не цар, це милостивий любящий Батько, як в Євангелії про е, притчі про блудного сина. Тобто Завжди мір будував уявлення про Бога, до, грубо говоря, незнання знання Христа, до незнання до, до єдиного істинного Бога. Завжди мір будував Бога сильним, совершенним, настрогим, суровим, якби там було мало малої палітра чоловічних аспектів. Євангеліє показало Бога як Отця. Євангеліє відкрило Бога для міра як Отця. І, як каже отець Вадим, не раб, ми і раби, і нам достойно називатися рабами Божими. Но сам Господь часто називав апостоли і браттями, і синами. Тобто, вводиться в спектр ціла плеяда імен, які в обиході сім'ї. Це зовсім другий рівень відносин, які зумовлені на любові, на шані, на повазі. Тобто і є різниця, в якого Бога вірувати. Тобто вірити в Бога християнського, ну якби це. Це Отець. Це Отець. Так. Тіцван, Христос не тільки Словом, Стіляв. В нього були такі зовнішні аспекти, якісь речовина, так, якісь речі зовнішні, з, земні, через які і зціляв. E, можливо, вспомнити якісь і через які чудеса іменно Христос істляв, і можливо, і чому так? Можливо, так щось показати цим самим. Красиве <із> запитання, Тиса Дім. Дивіться, взагалі, повернутися треба. Повернутися потрібно до того, що в різні періоди і в різних ситуаціях Христос взагалі ізціляв по-різному. Тобто він міг ісцелити і прикосновенням, і без прикосновінням. Він міг ісцелити і словом, і, грубо говоря, без слов лише маслі. Якби основна думка така, коли Христос прикасається до когось при ісціленні, тут Він показує і засвідчує народу, який внімає, який слухає, що ісцілення відбувається від нього і від Його тіла, яке він восприйняв. Тобто, тут було важливо показати, що ця возложена його рука, вона є якби, частю його, вона є істочником. Істочником істелення. Не хтось інший із толпи невідомий, Але тобто я, як Христос по Євангелію, Він ісціляє. Є е в Євангелії дуже красива дійсно історія це історія у істленні сліпорожденного. Це одна з тих історій, де говориться, що Христос. Зціляючи чоловіка сліпого від народження, є навіть там один такий нюанс. Він не просто був сліпий. По придані у нього навіть не було. В нього були постійно очні раковини, Не було самого навіть зародиша очей. Не було не було очей як такових, бо я. Є... Різниця в сліпості, як невозможності бачити, там не було наявності очей. І Христос робить певну дію, коли до нього приходить цей чоловік по істренню, він робить брем'я, якби от плюновення із землі, брем'я. Булото, болото, Булото, кал, кал в нашому розумінні. І ставить його на очі, і через це чоловік прозріває. Якби казалося, трошки така проста, банальна дія, не завжди вона використовується в чудесах. Але, для знову ж таки, це чудо відбувається з в серед єврейського народу. Єврейський народ прекрасно знає створення, біб... створення чоловіка по п'ятій книжку Мосея. Господь творить чоловіка з праха земного. Тобто Якби по основній думці своєю дією, тому що все інше творить земля. Господь говорить землі. Прорости траву, там і вона проростає. Прорости дерев'я, вона проростає. Там морь говорить, там ти риби і е, проїзводяться риба. Чоловіка, Господь творить сам. От основна думка по е, п'ятій книжі, або по книзі Ботія, пророка Месія, сам Господь творить чоловіка і творить з праха земного. Тобто, обратно вже, з той саме е, землі. І тут якби. Основний елемент землі. І тут основний елемент землі. І Господь показує, що я той самий Бог, який сотворив чоловіка в старому завіті із праха земного землі, тепер беру той самий прах і восповняє те, чого в нього нема. Тобто він показує, що я маю то все божество, ту всю силу, і я є той Бог, в кого ви вірували в старому завіті. Тобто, це одинакові, одинакові дії, тотожні. І Господь дуже часто в чудесах, проповідях, Показує, що він іменно той Бог, який врятував єврейський народ там. А от який історій, то... Тобто Він завжди доповнює учення Старого Завета, приносячи при, себе, принося, показуючи себе як лічність Бога, який прийшов або інтегрувався в чоловічну історію. Так, дуже цікаво так. Ви знаєте. Христос не тільки робив чудеса, повинно до людини, ісціляв, а Він робив чудеса з природою, тобто з от, море, там, з водою. От, розкажіть от, той випадок, який стався іменно із, чудо, іменно з природою. Взагалі, по Євангелію, там є. Ну, Ціла, ціла плеяда чудес, які пов'язані з природою. Якби саме перше, що ми повернемося якби до моря в кінці, але от перша думка, яка мені прийшла, це банальне, звичайне чудо усохшої смаковниці. Господь говор... Господь приходить до смоковниці, на ній нема плода. Хоча по-різному є трактовка, вона логічно і мала дати вже плод, тому що на смоковниці це мають бути плод, а дали так лістя. Тут лістя є, а плода нема. А є вчення, що трошки все ж таки, деякі ці говорять, що все ж б не був період, смоковниці плодити. Але Господь говорить, і не буде. На тобі плода вік, і смоковниця засихає. Тобто повеління Христа, як Бога, як виконується природою одразу. Другий аспект, от є два такі, навіть три чудеса пов'язані з водою. Якби я б почав трошки навіть із далека, є в Євангелії подія, коли Христос проповідує, і після проповіді говорить до Рибаків, подальшому своїх учеників, закиньте дня вода в воду. На що апостол говорить їм Господі, обноч трудіхомся, нічого чисто яхом». Цілу ніч ми трудилися і нічого не зловили. Но по глаголу Твоєму, є закидають вони, мережі. І цілий ніч вони трудилися по їхнім словам. По повелінню Христа закидають до сіті і витаскують ну, переісповнену сіті е, сітку риб, що потрібно ще навіть допомогу інших човен, бо це все витягнути на берег. Навіть там є така кількість ну, в кінці Євангелія, що там було 153 Рабина 153, і кажуть, що це якби кількість, навіть символічне число, кількість усіх на той час відомих хрип, які були, які були відомі челесну на той період, би показати повноту. Але для нас важливий слідуючий аспект. Природа знову ж таки слухає Христа. Ще один якби, з аспектів чудес це утішення бурі. То есть, ми по Євангелію чуємо, що Христос, через Нісарецьке озеро з апостолом, він спить на кормі, на переді корабля. Якби була така хороша думка Дмитрія Смірнова. Ну, мене на так трошки в духовному плані ну, зацікавила, заціпила. Він говорить, наскільки треба було чоловіку бути істомленому, і наскільки треба було спати. То есть, яка, як... Яку треба було вести жизнь бо без в період бурі, коли на тебе там чоном підкидує і тебе омокає вода, але ти не прокидаєш. Що... що на, на учнів страх такий не найшов... на уч, да, Учні будять Христа, Вони будять христа і говорять, там учителю погибаємо, Христос і говорить, тобі кажу там зупинися. Якби по одному повіленню Бога, вітер стає, море прекращає своє вовнення. Ці всі основні аспекти показують, що природа в повному послушанні Богу. Якби один хто з непослушних Богу, це чоловік. От чоловік може взагалі робити противоположні до, до Божої волі речі, ми бачимо, що природа дійсно повинується Богу, майже в усіх аспектах, ну як майже в усіх аспектах. А чоловік, добрі братійся з свою волю. от у нас є можливість, ми не знаємо, що добре, як сказати, добре б її не реалізовувати, якщо б людина могла. У нас є можливість не повинуватися Богу. І вона для чоловіка дуже трагічна. І для людської судьби вона дуже трагічна. Але тим немножко у чоловіка така, таке свойство, як воля і неповиновання Богу. Хоча ми бачимо з цих всіх чудес по відношенню до природи, що природа. Безпрекословно, абсолютно повинується Богу. Навіть є такі положення, які Господь сказав ще при створенню світа, що от б земля прорости там, траву і вона постійно проростає, актуалізує. Говорить про прокляття Адаму, що от нині земля буде родити тобі буран, бурян, бурян ну, якби ненужні трави, І вона дотепер рождає ненужні трави. Якби Господь говорить Адаму, теж вже така репліка Старого Завета. В поті лиця будеш добувати хліб, якби міняється держава, суспільства, різні устрої. А чоловік. Людина... У поті лиця заробляє свій хліб. Слова Богом сказані однажди. вони це не слова чоловіка. Вони міняють. Вони дійсно міняють суть обстоятельств. І за того коли говорить, ну, ми бачимо, що там не проти не противорічать. Я б навіть окремо розглянув. Ми говорили трошки про воскресеньня. Тут про само Воскресення ми говорили про Воскресення наїнської і згадували про Воскресення Лазаря. <кій> Взагалі, з Воскресінням, дурі, браті і сестри, що не так? То Та все не так з Воскресінням. Тобто все нелогічно, все неправильно, неправильно з чоловічеї точки зору. Тому що, якщо розглядати, Христос говорить, ну саме такий показовий це Воскресіння Лазаря. Христос говорить, Лазарю, тобі говорю, встань. Кому Христос говорить? Бездихенному тілу грубіча душа, яка в другому мірі, в духовному мірі. Тіло не може чути, там вже немає свідомості. Тобто там немає своєї життєвої сили, душі або свідомості, або лічності. А душа, другий братця, вона вже в другому мірі. Його слова доходять і до тіла, і до душі, і в цей мір, і в цей мір. Тобто він і над цим міром, і над цим міром, і цей мір подласне йому, і цей мір подласне йому, і тут він має власть, і там він має власть. То навіть більше, то ми бачимо цей аспект, що і душа чує, і тіло чує. Тіло, по його повеленню приймає душу, і чоловік знову стає живий. Чоловік знову виходить. Ми по Євангелію чуємо, що Лазар просто виходить із гроба, як живий, якби нічого добрі, браті і сестра не було. Тобто, слова Христа, вони, це, значить, так, не слова Христа, а слова Христа як Бога це не слова чоловіка. Коли Христос говорить, вони міняють, вони міняють судьбу міру, судьбу чоловічської історії, судьбу чоловіка такого. Я кажу, я б взагалі окрема тема це не те, що Христос творить фізично, а то, що чоловік, Христос творить із чоловіком, які переміни в душі чоловіка взагалі Христос може дати. Ми бачимо там, скільки покаяння Христос. Дає чоловіку, як дає, взиває к чоловіку. І чоловік розкається, міняє свою життя. Самі великі чудеса мені здається, це церква ну, Євангелія. Більше не гріши, Тобто, зробив зцілення там, більше не гріши, тому що іменно гріх являвся наслідком того чи, іншого, той чи іншої хвороби. Ви знаєте. В Євангелії дуже ну не, не часто, там є декілька разів, іменно в плані нашої теми про чудеса. І взагалі Христос дивувався, дивувався вірі, коли, коли, наприклад, сотник, тобто це офіцер римський, і коли він попросив, щоб ізцілити слугу його. То він здувався вірі. Він каже: Господи, я маю слух, одним говорю, прийди, приходить, другому йди, йде, там роби то, робите. Скажи лише слово і зцілиться мій слуга. І він здавався цій вірі. Інші, інші, якби такі спеціально стілення дочки ханиниянки, де от її порівняли як, ну, з псом. І там, вона теж була язичниця, ну, язичниця, ну, язичниця, і теж він здивався вірі. Але е, є, там, де Господь дивується, там, де мала би бути віра, ну, тої віри не є. От, е, жителям Назарету, де він прийшов, там, де, де він був, жив, е, виховувався з е, самого дитинства. Або е, там, тим фарисеям, Книжникам, тобто тодішній еліті е, ізраїльського народу. Е, це коли Господь е, зцілив е, розслабленого в суботу. Дуже важливо, щоб ми розуміли, дорогі хресті, брати і сестри, е, що Господь і нашій вірі може доватися або нашому безвірству, тому що безвір'я це е, відступлення від Бога. Підвір'я це коли ми согрішаємо і не думаємо про наслідки, не думаємо, що прийде Господь, буде нас судити, що ми говорили, там, що ми робили, як ми відносилися. При тому, що ми християни е, і ходимо в храм Божий, е, от стараємося жити по, по Його заповідям. От, е, такий аспект, який повинен нас, е, ну, за яким ми повинні з вами думати. Отець Іван, е, в, у контексті нашої теми, що би ви сказали на завершення е, нашої передачі, е, що би побажали для наших телеглядачів? <рес> Христос діє надалі. Христос діє надалі. І кажу, для нас не так можливо важливе якісь фізичні чудеса, фізичного плану. Саме таїнственне, добрі браті сестри, це чудеса, які відбуваються з людською особистостю при зустрічі Христа. Через церкву, через Євангеліє, через таїнство, через Євхаристію у нас є можливість цієї зустрічі. Чоловік наравство, але ну, дійсно може мінятися, може переродитися і змінити своє життя. Якби в Євангелії, ми бачимо, що розбойник на Христі перший входить в рай, блудниця… Господь дає можливість, йди і більше не гріши, і прощай гріха. Митарю, який збирає подать всім обеславлений, призває у якості свого учня. Люди грішні, але при зустрічі з Христа відбувається внутрішні переміни. Самі важніше чудеса, добрі братця, це переміна чоловіка при зустрічі з Христом. Тому що ну, чудеса, ми навіть знаємо учення церкви в чудесах. Церква особливо не акцентує на чудесах. Як би сказати так, християнство взагалі без чудес воно б не вийшло на тот історичний рівень, який воно мало. Тому що Христос, коли творив чудеса, чоловік, який був істеленим, він жив. Його життя було свідченням і проповіддю про Христа, який його зцілив. Він мав родичів, які знали про ісіння, він мав знайомих, які знали про його іслення. Тобто, період, коли Христос. Ізцілив, це була маса народу. Ми бачимо по Івангелі інколи, що до вечора він просто зціляв. Йому приходило ні і він зціляв. Це не одна, і не дві, це десятки людей, сотні людей. І ці всі люди далі жили після Христа. Їхня життя була проповіддю його всемогущества, його милосердя. І всі про це знали. Це дало церкві великий потенціал у плані того, що всі розуміли цей період, який зараз відбувається. Перебування Христа і Бога на землі феноменальний період людської історії. Тобто такого періоду надалі ну, не буде. Другі періодки буде з приходом Христа другий раз судити мир, мір, коли він прийде, прийде во славі. Але все ж таки, хоча церкві дала поштовх ці чудеса, як. Дало можливість поширення, тому що надивувало ізумляло. Але взагалі церква досить акуратно ставиться взагалі до чудес. Вона говорить, що через чудеса чоловік можна прильстити інші сили. Зато учення церкви в чудесах не приймати, не відкидувати дуже розсудительно до к ним підходити. Зато кажу, я б більш наголосив на взагалі не на фізичних чудесах, а на чудесах, які відбуваються з чоловіком. Тому що людині прийняти рішення ходити в храм це чудо. Людині покаятися у своїх гріхах. Це чудо людині оставити якусь свою страсть. Це чудо людину, яка була гнівлива, стати негнівливим. Через слова Христа, через Євангеліє. це чудо. Блудніку перестати блудити це чудо. Тобто, убійця перестати бути оружиєм насилля це чудо. Якби ці аспекти самі важні, і основні чудеса, от, вони Христа полягали в тому, аби і змінити чоловіка, не, не звершити чудеса для своєї слави. Якби окремо, ще навіть окрему ветку може сьогоднішньої передачі дати, Господь взагалі не, не шукав славу в чудесах. То .е. його чудеса, Євангелії називаються знамення. Вони навіть не чудеса, бо чудо це щось сверхістесне. А знамення – це якби там Євангелія думка, це ознака показувала на ознаку його Божества, як знак Його Божества. Аспект не в тому, що, що він зробив щось сверхістесне, а в тому, що воно свідчило про те, що він Бог. Якби зато навіть чудеса треба розглядати в правильному ракурсі, і в людській житті, і в історії церкви. І взагалі найважливіше, це якісь такі внутрішнє змінення чоловіка в, в хорошому плані. Оце, мені здається, саме, саме велике чудеса, які взагалі і Христос, і Євангеліє, Церква приносить мір. Спаси Господи вас, отець Іван, за такі хороші слова настанови для наших телеглядачів. Також хотілося б побажати, якби, сходячи з ваших слів, по поводу того, щоб ми ніколи не забували, то що ми. Живі, здорові, маємо можливість, велику можливість щось робити добре для своїх ближніх, щоб ми завжди удосконали удосконалювалися своєю вірою, справжньою вірою у Христа. Ця віра була підтверджена ділами. Тому що це, це теж чудо і що ми не прищалися, як ви говорили, чудесами. але Кожен день це і є чудо Боже. Те, що ми живемо, розмовляємо, ходимо, творимо щось, робимо, це вже є чудо Боже, за яке ми повинні дякувати Богові і старатися жити з Богом в подяці, в благодарності. Велике спасибі за те, що е, так тонко і обширно, е, одночасно розкрили е, тему сьогоднішньої нашої передачі. Е, нехай Господь е, благословить кожного нашого телеглядача. Все добре, спасибо. Спасибо, спаді.